натхненних конференцій. Володимир Миколаївич нас веде таку тематику вже протягом кафедральну, протягом багатьох років. Це тематика присвячена історії української авіації, цивільної авіації. І нещодавно був випущений посібник за редагуванням Володимира Миколаївича, який так і називає «Українська цивільна авіація в особах». Ну, можливо, багато хто з вас знайомий, да, з цим навчальним виданням. Крім того, я хочу представити ще викладачів, які присутні сьогодні у нас на сьогоднішній конференції. Ну, так, починаємо з жінок наших, да, доцентів. Жінок немає, є доцентка вуза, доцентка, кандидат історичних наук Ольга Андріївна Юрченко, є ваша студентка. Кандидат педагогічних наук Варенко Володимир Михайлович. Прекрасний знавець воєнної історії і наполеоновських війн Захарчук Олег Миколаївич, кандидат і асистент нашої кафедри Олена Миколаївна Яценко. Іван Вікторович. Да. Іван Вікторович, оскільки він виконує сьогодні функції журналіста, да, значить, репортера, ну, але це теж доцент нашої кафедри, кандидат філологічних наук, братусь Іван Вікторович. І, власне, ті фото, які ви побачите на сайті, це його виробництво. Це я бажаю успіхів. Всього найкращого. Інші викладачі не змогли бути, оскільки у них заняття, так що хворіють, да, погода така, да,